аліменти по-новому. Що таке наказне провадження і як діє спрощений порядок стягнення аліментів на дитину, консультує адвокат Анастасія Шипеленко. Президент України схвалив наказне стягнення аліментів. 6 червня 2017 року підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо покращення захисту прав дитини на належне утримання. Закон передбачає спрощений порядок стягнення аліментів та перенесення тягаря судової тяганини з одержувача аліментів на їх платника. Аліменти можна буде стягнути в рамках наказного провадження. А це означає, що особа, з яким проживає дитина, може звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу. Спосіб стягнення аліментів визначається тим із батьків, з ким дитина проживає. Людина звертається до суду не з позовною заявою, а заявою в порядку наказного провадження. Сторони при розгляді даної заяви не викликаються. З моменту того, коли ця заява надходить до суду, до винесення ухвали, встановлюється термін у 3 дні. Тобто протягом цього часу суд приймає рішення відносно стягнення аліментів. Хочу звернути увагу на те, що судовий наказ являється одночасно і виконавчим документом по справі. Тобто окремий виконавчий лист не видається. Вступає в силу на протязі 10 днів, тобто відповідач має право оскаржити цей судовий наказ на протязі 10 днів з моменту отримання цього судового наказу. У рамках наказного провадження суд може присудити на одну дитину 25% від зарплати платника аліментів, на 2/3, 3 і більше – половину зарплати. Також законом передбачено збільшення мінімальної суми аліментів на одну дитину з 30% до 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У разі звернення до суду щодо додаткових витрат на дитину не потрібно буде сплачувати судовий збір і можна подавати звернення за місцем проживання позивача. Судовий наказ буде тим самим виконавчим листом, на підставі якого буде стягуватися кошти. Це пришвидшує процедур. Крім того, ви повинні розуміти той факт, що коли ми звертаємося з позовом до суду, то позовне провадження займе набагато більше часу, ніж стягнення аліментів в наказовому провадженні. Але є певні нюанси щодо наказового провадження. Такий нюанс, як безспірність вимоги. Ми можемо казати про стягнення аліментів, наприклад, 1/4 на одну дитину, або 1/3 на 2 дітей, або 50% заробітку на 3 дітей та більше, або ж у твердій грошовій сумі, але ми тут чітко виходимо на 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тобто ми не можемо відходити від цих позицій. Тобто в нас в даному випадку є основна така позиція – безспірність. От з цих підстав ми дійсно можемо звертатися в порядку наказного провадження. Якщо виникають інші нюанси, наприклад, як стягнення боргу по аліментах або додаткових витрат на утримання дитини, то, звичайно, повинні звертатися в загальному, звичайному позовному провадженні. Знову ж таки, цим законом трошки поліпшено стан позивача в даному випадку, оскільки судовий збір у похідних справах від стягнення аліментів тепер не стягується. Я вважаю, що це досить суттєво і досить полегшує стан позивача по справі. Нове законодавство дає нам можливість змінювати раніше винесене рішення суду. Що мається на увазі? Але, наприклад, якщо людина стягувала аліменти в якійсь фіксованій сумі, наприклад, там 1500 гривень, то зараз щось змінилося у платника цих аліментів, з'явилася робота, то може людина звернутися до суду з відповідним позовом про зміну цього порядку сплати аліментів. Це передбачено законом. Аліменти стають власністю дитини. Що це означає? Означає те, що з 14 по 18 років
особа неповнолітня може розпоряджатися цими коштами. Кошти ці можуть надходити на її особистий рахунок, і вона може їми розпоряджатися. До цього часу, знову ж таки, буде розпоряджатися їми батько-мати, ну, відповідно, до кого стягуються аліменти. Але в будь-якому разі вони мають цільове призначення виключно на дитину. Ці кошти повинні витрачатися. Особа, з якої стягуються аліменти, може проконтролювати цільове використання цих коштів, звернутися до відповідних служб. І таким чином, якщо особа витрачає ці кошти на себе, її можуть притягнути до відповідальності, навіть позбавити батьківських прав.